Подарувати свято та стати Миколаєм для дітей, які не мають можливості відчути свято вдома. Задля цієї місії волонтери Мукачева об'єдналися та оголосили збір подарунків. Зробити свято для всіх дітей в Україні. До нас на Західній Україні, да, Святий Миколай вже приходить вже багато років, а от іменно Східна Україна, там цієї культури нема. І народилась ідея, щоб там також приходить Святий Миколай, щоб діти отримали подарунки. Усі охочі можуть прийти до центру громадськості та залишити пакунок. Наповнення можна обрати будь-яке – солодощі, святкові свічки, засоби гігієни, олівці чи фломастери, розмальовки чи традиційні закарпатські смаколики. І найголовніше – не забудьте листівку з побажаннями. Головне – це запакувати в коробку. Чим гарніше, тим буде, звісно, більше святковіше. Головне – розуміти, що ви хочете передати. Да? Тобто, якщо сім'я сім'ї може, літня людина літній людині, ми поклали от свою коробку з сім'єю, поклали свічки, поклали закарпатські смаколики, солодощі. Діана з мамою також вирішила стати Миколаєм для маленьких українців. Свій подарунок підготувала для дівчинки 10 років. Побачила у Фейсбуці це звернення до Миколая, і я вирішила допомогти діткам, щоб всіх було, Миколай прийшов до всіх діток. А всередину я поставила солодощі, предмети для гігієни, іграшки і саморобні іграшки. Відправлятимуться подарунки у міста Ізюм, Слов'янськ, Нова Одеса, Харків тощо, де помічники Святого Миколая, волонтери, до 19 грудня передадуть його одній із родин. Багато міст, які при фронтовій, да, як би ми співпрацюємо, відправляємо багато місяців допомогу. А от іменно саме по такі от подарунки ми не відправляли. І хочемо от зробили таку акцію, так сказати, від імені всіх благодійних фондів в Мукачеві, всіх організацій. Ми можемо зробити подарунки дітям, сім'ям, літнім людям, да, тобто запакувати в коробку те, що ви би хотіли передати і відправити. Акція діє до 15 грудня, тому поспішайте та подаруйте святковий настрій діткам, яким у цей час його так не вистачає.